Чи хотіли б ви дізнатися, що насправді думають про вас оточуючі? Чи зраджує вам дружина, а може той, на кого ніхто не міг подумати, клептоман? Про все це дізнаємося прямо зараз, тому що до нашої студії ми запросили Вадима Біневського, експерта-поліграфолога. Здравствуйте. Вадим приніс ось той детектор брехні, завдяки якому можна все дізнатися, що людина думає насправді і... Ось, як кажуть експерти, 100% правди. 98. 98. 98%. А 2%? Совершенно, так, 2%. Совершенно вірно. Пане Вадиме, ну ми раді вас бачити. Добре, що прийшли і принесли з собою ще цей агрегат, як то кажуть, так, апарат. І що взагалі за мета? Чому він був створений і за яких цілей? Узнать, говорить правду чоловік или нет. Был создан этот объективный прибор с датчиками, которые показывают. То есть это не визуальные, не визуальные какие-то снимания показателей, а это объективный прибор, который показывает. Насправді він може показати те, реакції, підсознательні реакції, да, совершенно верно. На чому він базується? Тобто це фізіологія людини? Совершенно верно, да. Это кожна реакція, это дихання. А якщо себе налаштувати і зробити, наприклад, собі ну, якийсь стан, не знаю, там, спокійний, врівноважити себе повністю, до цього, там, не знаю, випити якийсь прохолодний напій, який зніме з вас напругу, а вам, наприклад, потрібно, ну, так би мовити, ті дані, які вносите ви, то чи можна його обдурити? Ні, обманути поліграф невозможно. Точно? Невозможно, да. Ніхто ніколи? Можна обмануть поліграфолога. Поліграф обмануть невозможно. Это прибор, это такой же, как камера, телевизор, комп'ютер. Тобто він показує те, що є насправді. Совершенно верно. Ага. Пане Вадиме, а часто до вас звертаються люди з ну, якимись особливими, наприклад, проханнями? От взагалі, хто є вашими клієнтами? Сейчас это бизнес очень это развито, то есть каждый бизнесмен хочет проверить свой персонал, с кем он работает, на противоправные действия. Вот. Это агентства, которые подбирают персонал. Ну, если вы в дом берете, например, няню для ухода за вашим ребенком, вы должны понимать, это чужой человек. Наскільки можна довіряти? Наскільки він щирий. А як взагалі визначається перелік питань якихось так? Чи ну, треба ж готуватися, мабуть? І до кожного особливого клієнта треба, мабуть, підбирати саме той комплекс питань, який необхідно? Чи усім абсолютно однакові? Ні, ви праві. Все правильно ви сказали. Кожній ситуації підбирається окремий опросник, який согласовується з заказчиком. Заказчик может сам ставить вопросы, какие его интересуют, дополнять, советоваться. И в этом порядке мы проводим исследования. Так, а дослідження триває скільки часу? От часу до 2 годин. Чи обов'язково підтвердження людини? От, наприклад, обов'язково. Не хоче людина, щоб перевіряли її ось на детектори брехні? Обов'язково узгодження людини. Що треба для цього? Це чи може воно принести шкоду для вашого здоров'я? Що працює? Ні, не може. А як саме? Ну, не може підключається до якихось, наприклад, ну, до чого? До якихось зон? Ну, смотрите, да, здесь датчики, датчики дихання, датчики. А можна якось да. показати ближче? Можливо, да, ми спробуємо пожалуйста. Його відкрити, ну, подивитися, не, що з ним. Я не все достав, що є в моєму чемодані, ну. Та у вас там і багато. Я бачила, чим скільки там є всього, скільки різних приборів. Юля, якщо ви встанете. Мені треба встати? Да. Ой. Совершенно вже страшно. Совершенно верно. Страшно це все. Так. Так, пожалуйста. Угу. Поднимите ручки вверх. Так. Хорошо, придерживайте. Тут тримати. Да, так, тримаю. Угу. Так. Вот, один датчик дихання ми вже з вами закріпили. Так. Це взагалі процедура цікава. Так, видите? Все. І треба тепер не дихати. Ну, тобто дихати. Ні, ні. Так. Отключаємо його, знаєте, да. Як в кабінеті у лікаря.
Тут причепили, там причепили. Совершенно верно. Артеріальне давлення. Так, тут, значить, це дихання перевіряється. Так, совершенно верно. Їх два. Верхнє і нижнє. Нижнє. А що ще надівають? Мікрофон. Датчик движення, який... Так, що мені треба робити? А сісти на щось? Совершенно верно. Нічого собі. Сісти на щось, так. А, щоб ще й не рухались. Сидіти треба рівно. Да. Угу. Так, я тепер сиджу. Тому що ми бачимо ваше движення і говоримо вам об этом. Так, тобто я повинна сидіти, не дихати. Так? Що ще вдягається? Совершенно верно. Угу. Це ще якийсь прибор. Давайте вашу ручку. Так, а це що таке? Это датчик кожної реакції. Так, на шкірі теж реакції можуть бути. Совершенно верно. Ой. Так причепляється. Один пальчик. Так, до пальця. Да. І мені вже страшно. Я не знаю, як люди перевіряють себе. Безумний. Я не знаю, тут можна вже після тої тієї процедури, коли вам все наділи, вже можна нервуватись. Я не знаю. Так, ага, причепили. Ой. Так. На ліву руку треба обов'язково, так? Чи немає значення? Пане Вадиме, ви стільки всього чіпляєте? Ага. Головне, щоб ці руки були протиположні. Так, на одну руку один совершенно датчик, верно. А на іншу – інший. Совершенно верно. Давайте вашу так, ручку. Сюди? Да. Угу. А це що? Це датчик артеріального давлення. А, і вот датчик так. ще да. І тиск перевіряють, совершенно, наскільки. Совершенно верно. Так, ну, головне, щоб цей агрегат дав потім ті показники, які насправді є. Так, ну все, причепили вже все, тепер залишається ставити питання. Пане Вадиме, ну тобто тепер ваш клієнт, так би мовити, готовий, але ж він нервується, тому що стільки на нього всього наділи. Ну от як я, наприклад, так? У мене психологічно вже є тиск. Я да. відчуваю, що щось таке зараз буде. Мене перевіряють. Ось, і можливо, оті дані будуть не на 98% правдивими, а трошки менше. Чи є така вірогідність? Ну, перед тестом проводится предтестовая беседа. Угу. Полиграфолог видит, если человек напряжен, эта беседа может быть по времени до часа, чтобы человек немножко расслабился, успокоился. Угу. Вот. И дальше непосредственно идет сам тест. Сам тест включает до 20 маленьких тестов, ну как маленьких, в каждом из этих тестов по 6-8 вопросов. Угу. Вот. І вот таким от образом. Так, 6-8 питань да. з кожної, можливо, якоїсь варіації, яка вам потрібна, щось дізнаємось, так? Совершенно. Ну, наприклад, якщо ми перевіряємо няню, то, мабуть, спочатку треба дізнатися, як вона ставиться до дітей, можливо, так? Що для неї важливо там в житті, можливо, так? Тобто, виходить, що експерт може бути ще і психологом, повинен бути, обов'язково, чи ні? Так. Да. Угу. Тобто да, ви і ще і трошки психолог, конечно. Можна сказати так. Ну я вже помітила. До речі, мені вже стало не страшно з вами сидіти тут. Перші там декілька секунд, коли ну, ти не розумієш, що до тебе причепили і як це все буде спрацьовувати, і взагалі яка може бути реакція. Воно, звісно, так, щось дає. Але зрозумівши, для чого це і що саме визначається, то, звісно ж, що тут боятися? Тут ось такий є апарат, який дійсно покаже те, що ви відчуваєте і що було насправді. Якщо, наприклад, питання таке, де є доля сумніву, то може показати на декілька відсотків правди? Этот вопрос ми перевіряємо ще раз. А, еще раз. Еще в иншей вариации. Конечно, если есть какие-то сомнения, этот вопрос мы проверяем снова. Угу. А взагалі зараз в Україні дуже популярні стали детектори брехні, і люди часто дуже приходять саме до таких досліджень. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Юлія, ну, это очень правильно, потому что каждый человек, ну, хочет знать правду или ту информацию, которую скрывает другой человек. Угу. Вот поэтому
Так. Этот способ, ну, лучше этого способа на сегодняшний день как бы... Ничего не придумали, так? Совершенно верно. Особенно, я не говорю там за действия правоохранительных органов, там, разведки. И, ну, то есть у них свои методы, и в том числе этот, для получения информации. Вот. Для нас, вот, например, в Израиле полиграфологи – это полицейские. Даже когда они в частном порядке практикуют, все равно они полицейские. Вот. Нам повезло больше. Мы можем пользоваться услугами полиграфологов, полиграфами, пожалуйста, знать правду, знать ложь и... За якими ще виводи. Так, пане Вадиме, за якими ще характерними змінами в вашій фізіології можна і навіть без апарату з'ясувати, чи людина з вами щира? Лучше этого об'єктивного прибора не покажет вам даже состояние человека. Например, если при исследовании, ну, грубо говоря, человек сделал там такой жест, там, или задумался, там, или нахмурил брови, он может манипулировать вами в данный момент. Поэтому по вербальным или невербальным реакциям эти реакции тоже должны сопоставляться между собой. Понимаете? Для того, чтобы сделать определенный вывод. Тобто ви вже побачили, ви вже помітили, що щось таке є, але ось за допомогою ось цього апарату ви можете з'ясувати, чи справді підтвердиться ваша підозра, так? Як, спочатку як психолога, як експерта, так, а далі вже як фахівця, який працює з детектором брехні. Совершенно верно. Угу. Ну, поліграфолог – це ще й дознаватель. Здесь треба собрати максимальне кількість інформації, можливої. То есть есть люди, которые хотят отбелить свою репутацию и идут к полиграфологу и говорят, я хочу провериться для того, чтобы было заключение, что я не причастен к каким-то там... Ну, да, до каких-то дій, неправомірних дій. Да, совершенно верно. Вот. Полиграфолог как бы должен связаться со службой безопасности этой компании, в которой работает этот человек, с руководителем, чтобы узнать объективные обстоятельства этого инцидента. Угу. Понимаете? Потому что человек, который приходит, он может не договаривать, скрывать какую-то информацию. А, вот не все так просто. Да. Чем больше мы знаем, чем больше мы опросили людей по данному факту, тем легче нам. Так, ну тоді скільки всього можна дізнаватися, ви уявляєте? Тобто виходить, що у нас зараз є усе. Тобто ми відкриті для того, щоб бути чесними. А насправді ж не так. Ну, чи доводилось вам не розголошувати якісь серйозні таємниці? Можливо. Всі дослідження, які проводяться, вони це конфіденціальні дослідження. Тобто поліграфолог не имеет права распространять эту информацию. Ну так, звичайно, пане Вадиме, я інакшого від вас і не збиралася почути. Звичайно, що будь-яка інформація, вона залишається конфіденційною, звичайно, що не розголошується, ніхто про це не повинен знати, але ж сам поліграфолог, сам ось той досліджувач інформації, він, мабуть, людина така небезпечна, так би мовити, так? Тому що у вас набір, і у вас зібрана... Мабуть, досьє на багатьох людей, так? Ну, отчасти, по некоторим фактам, да, конечно. Таке трошки провокаційне для вас питання, пане Вадиме. Ну, ви ж не на детекторі, тому вам можна відповідати як завгодно. Так, я проходив детектор. А до речі, як ви проходили? Чи перевіряють самих експертів? Проверяют, конечно. Чем, я вам открою секрет, чем больше человек развит интеллектуально, чем больше у него стойких моральных качеств, тем выше у него реакции. Тобто він може взагалі дати більше реакцій, чим, і про що це буде говорити? Совершенно верно. Чим чесніше чоловік, тим
Вот. Угу. Але ж може бути багато аспектів. Знаєте, от як то кажуть, немає 100% правди. Десь вона так може прозвучати, а десь інакше. І людина тоді може плутатись, особливо, якщо вона дійсно інтелектуально розвинена, якщо в неї величезний багаж, і їй, мабуть, складніше проходити такі тести. Нет, вы знаете, человек четко понимает суть вопроса, и суть его ответа мы понимаем тоже. Чи багато у вас є конкуренти? Иногда бывают, я извиняюсь, иногда бывают сложные вопросы, конечно, не всем людям они даются сразу, как бы надо время обдумать этот вопрос, но, тем не менее, когда мы видим, что процесс происходит именно так, мы задаем вопросы немножко легче. Для того, щоб чоловік відповів, ну, спокійно. Спокійно, так, да. Звичайно. Тут найголовніше, треба спокій, треба рівновага, чи потрібно готуватися до таких тестів. І як саме, можливо, ви порекомендуєте, що робити для того, щоб ваш апарат, ну, цей апарат будь-який, так, сприйняв максимально точну інформацію, яку ви хочете надати? Ну, при тесте слушать полиграфолога, слушать рекомендации, которые он дает, сидеть спокойно и отвечать на вопросы. Угу. Вот так больше, в голове не прокручивать, что я делаю? Больше нам ну, ничего не надо. Говорить правду. Говорить, да, нет, не правду знаю. І лише правду. Да, нет, не знаю, пожалуйста. Да. Ну, не знаю, там не враховується такого. Этот ответ тоже есть. Є? Не да. Знаю, теж може да, бути. Да, совершенно верно. І, а як тоді... То есть человек, ну, например, не может, ну, я, вот, допустим, такую ситуацию, несколько людей там совершило кражу, да, например. Вот. Мы ну, делаем тесты, там, да, всех проверяем. Вот. И человек не может знать, сколько человек именно совершило эту кражу. Он говорит, не знаю. А может и может, но не говорит. И поэтому он говорит, не знаю. Угу. І ви тоді вже точно дізнаєтесь, не знаю, це правда, чи не знаю, це, не... це може бути брехня. Він таки може знати. Ось, зрозуміло. Тобто не... тут ще може декілька бути варіантів, на які реагує ось цей апарат. Ну, бачите, техніка взагалі така, чи вона вдосконалювалася за роки існування? Ви знаєте, це наш український виробник. Вот, мы очень гордимся тем, что мы представлены на рынке, и у нас есть такой прибор. Есть американские, французские. Вот, наш не уступает. Так, а ви працювали, так, з іншими виробниками? Совершенно верно, так? Знаєте. Да. Ну, і розробники ж українці були, так? Чи да, звісно. Можуть вони конкурувати на ринку? Наприклад, українські купують взагалі ось ці детектори брехні? Могут и конкурируют. Угу. Наша ассоциация полиграфологов Украины, это наши коллеги тестировали НАБУ, пользуется этим прибором, он соответствует номеру ДСТУ, то есть если есть запад в суде, мы надаем необходимые документы. Так, ясно. Пане Вадиме, ну що ж, стільки всього сьогодні вдалося дізнатися. Насправді, це потрібна інформація, і добре, що ми зараз знаємо, вміємо володіти нею, і знаємо, що потрібно зробити, аби перевірити себе на детекторі брехні. Вже бачите, ось ці всі датчики можуть бути причепленими. Ну от, я думаю, що наступного разу, пане Вадиме, якщо будуть іще програми і комп'ютер, то ми зможемо декілька питань таки пропрацювати, так? Пожалуйста. І дізнатися, як це взагалі працює насправді. Але я вам дуже вдячна, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Все це розібрали ми, і тепер не так страшно. Можна багато чого дізнатись. І це такий дуже серйозний вихід із будь-якої ситуації, коли насправді потрібна важлива інформація, то ви можете довіритись не просто людям, не просто суб'єктивній точці зору, а перевірити це все на 98, як сказав пан Вадим, відсотків. Дуже дякуємо вам. Чекатимемо наступного разу у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.